Травмуватися дитина може будь-де. Найчастіше це трапляється вдома, в транспорті, під час активних спортивних ігор та на вулиці. Єгор Турченко вчиться у 4 класі. Хлопчик каже, коли з'являється багато вільного часу, стає сумно. І разом з друзями вони часто шукають пригод. Ми тоді приїхали по гаражам і нас палив охранник. Ну, гаража. Я говорю, там вітер, я його знаю. Я говорю, показуємо жестами, йдемо, говорить, ні. Я спрошу, його спалюють, і закидуємо від нього, і нас ругають. І ми потім бігали далеко. Мати хлопчика Ірина каже, важливо не перегнути палицю з контролем і дати зрозуміти дитині, що ви її друг. Вони з чоловіком намагаються завжди бути в курсі, де знаходиться їх син, з ким він проводить час і чим займається. Ділиться, сучасні гаджети стали у пригоді. Дякую 21-му столітті, можна одягати часи, на яких ти відслежуєш, куди вони ходять. На телефон встановлюємо програми, відслежуємо. Где можно прослушивать, что происходит вокруг ребенка, когда он гуляет. Это все включаем, делаем, смотрим, но все равно страшно. Про безпеку школярів нагадують поліція та рятувальники. Основне – це не залишати батьків, не залишати, верніше, дітей віком до 7 років без нагляду. Обов'язково діти повинні знати, вивчити, записати собі, десь занотувати службу, номера телефонів основних служб. Це пожежна служба, це поліція, швидка медична допомога, щоб в екстреній ситуації могли оперативно викликати на допомогу. Пам'ятайте, застерегти і вберегти дітей можна. І в першу чергу їх здоров'я і життя залежить від батьків. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».